Допомогти дітям пережити травми війни. Дитячий фонд ЮНІСЕФ запустив в Охтирці проєкт «Спільно. Точка зустрічі», де підлітки проходять соціоемоційну реабілітацію. Для них організували індивідуальні та групові заняття з психологом, арт-терапію, а також освітні заходи. Детальніше про психологічну реабілітацію дітей дивіться в нашому сюжеті. Точкою зустрічі дітей з психологами стало приміщення громадської організації «Охтирський молодіжний центр». Його очільник Радіон Дубровка каже, що давно хотів створити проєкт для дітей та підлітків. За допомогою він звернувся до фонду «Розвиток Харкова», а там уже порадили співпрацювати з ЮНІСЕФ. Ми знайшли ідею, що ми хотіли зробити щось для нашої молоді, точніше для дітей. Ми сформували таку невеличку кімнату, де ми хотіли знаходитися, вона була дуже маленька, і ми шукали ресурси, чи можна її наповнити, де взяти там цікаві матеріали. І тобто ми вже працювали над цим. Всі заняття в рамках проєкту безкоштовні. Перші сесії з психологами розпочалися в червні. За 2 місяці тут встигли провести 119 тренінгів, на які завітало 1500 дітей. Психологи-волонтери кажуть, щоб дітям було цікаво, треба завжди вигадувати різні види активностей. Це проєкт від ЮНІСЕФ, так, призначений на психологічну реабілітацію діток. Займаємося різне. Це і психологічні заняття, і там творчі всякі заняття, і йога, і там всякі ігри, і так далі. Збираємо дітей і намагаємося їх трішечки розвлікти, трішечки наладити в нормальне життя, в те, яке ми ж було до війни. Театральні ігри, тобто дітки розвивають свою творчість. Це і активні такі там змагання різні, флай-йога. Це і направлені там на IT-технології, так, професія. Під час війни дітям не вистачає спілкування з однолітками. На точках зустрічі вони відволікаються від реалій воєнного часу та активно проводять час разом. Це все дуже круто, туди можна познайомитися з новими людьми, провести гарно час та дізнатися багато нового. Побачу у Фейсбуці ЮНІСЕФ програму. І захотів знайти. Можливо, щоб розважитися, якось змінити перебіг своїх літніх канікул. Можна поговорити з іншими людьми, поучаствувати в багатьох різних активностях. Мені цікаво, тому що я не сиджу вдома. Малювали шопери, малювали просто на листочках, малювали свої відчуття, це психологічні якісь тренінги були. Найближчим часом спільна точка зустрічі запустять проєкт підготовки дітей до навчального процесу. Тут вже розпочали пошук вчителів, що викладають базові дисципліни. Валентина Ущенко, Максим Науменко. Новини «Правда тут».